Сортують речі, збирають продукти, малюють, а ще створюють зі старих деталей нові підзарядники на фронт. У Дніпрі школа айтішка на час війни перетворилася на волонтерський центр. Усе, аби допомогти тим, хто постраждав під час війни, та наблизити нашу перемогу. Детальніше у наступному сюжеті. Повномасштабного вторгнення Росії тут була IT-школа, тепер же волонтерський центр. У цій кімнаті кипить робота. Жіночки сортують речі у 4 роки. Дитяча віддільна, мужська віддільна, жінська віддільна, щоб люди прийшли, завіщали, сразу раз їм і віддали. Вже пенсіонери в возрасті, ми не байдужі, ми дуже хочемо, щоб скоріше війна закінчилась, щоб був мир. Тоді, як у сусідній кімнаті, шаховий турнір. Серед учасників здебільшого діти та дорослі, яким довелося тікати від війни. Але місцевих, кажуть організатори, приймають також. Рішили, що треба розвлечь дітей, которые сейчас остались без школы, без привычного образа жизни, без уроков дополнительных. И решили сделать такую акцию, бесплатные уроки рисования и теперь уже шахмат. Малювання дітям раніше викладала пані Ольга, тепер вона волонтерить. А нещодавно вирішила підняти бойовий дух у волонтерському центрі. Так створила картину на стіні – роботи з українською символікою. Взагалі скритий смисл, мабуть, все-таки це якась любов, во-первых, і к своїй країні, і к людям. Це вещи и предметы, которые нас окружают, наверное, в этом смысл. Пришла такая идея, прямо в сердечках у них сделать этот украинский флаг. Знайшов, як допомагати своїми знаннями і викладач Євген. Зі старих повербанків та різних деталей він збирає нові підзарядники. Їх планує передати на фронт. Людям це вже не пригодиться. Одноразові сигарети їм теж вже не пригодяться. А так, відбувається вклад Победу нашу. І зробити свій внесок у перемогу може кожен, кажуть волонтери. У нас вещи первой необходимости, которые постоянно пользуются спросом, это мужская и женская одежда больших размеров. И всегда пользуются спросом это постельные подушки, одеяла, матрасы. Продукты мы собираем то, что долго хранится. Это могут быть консервы, это могут быть крупы, макаронные изделия. Та попри волонтерську роботу, розповідає директор айтішки Денис Гриченко, основної діяльності школи не полишає. Уроки в последнее время проходят как офлайн, так и онлайн. Ребята, которые переехали за пределы области и страны, занимаемся онлайн. Офлайн также детки заходят, встречаются, радуются, то, что возможно даже в это время заниматься чем-то полезным. Аби бути корисними, волонтери працюють щодня і кажуть, вірять, що у такий спосіб наближають перемогу України. Аліна Шевченко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».